Закарпатські айтівці вперше представили свої технології на міжнародній виставці у Люксембурзі. Закордонні партнери, які лобіювали участь місцевого айті-кластеру, переконують, українські компанії не лише шукають нові технології, а й задають тренд. При цьому розробники вміло поєднують свої можливості і запити Європи. Така консолідація сприяє розширенню зв'язків і відкриває нові перспективи. Фактично українські IT-компанії представляли Закарпаття на цьому заході, який відбувся в Люксембургу. Були представлені трьома компаніями на даному заході. І вже перша ласточка – це напрацювання, що пан Арно приїхав сьогодні на Закарпаття. Також маємо вже інші запити до наших IT-компаній щодо співпраці. Є вже компанія з Австрії, яка зверталася, також буде представлена до IT-кластера. І пан Арно Люме дає можливість нам зараз знайти нові зв'язки в Європі, а також напрацювати нове бачення, яке би могло бути корисним для наших IT-компаній. З-поміж головних продуктів, представлених у Люксембурзі, сучасні рішення автоматизації процесів. Зокрема, одна компанія представила свої розробки для власників СТО, інша продемонструвала програмне забезпечення для самих айтішників. Врешті, головна перевага участі у виставці – розвиток айті-сфери і нові винаходи. Це було також для нашої компанії дуже цінно, тому що ми мали можливість представити наш стартап на павільйоні з українських компаній. І, в принципі, умови, які були створені, вони були дуже лояльними і такими, котрі дозволили нам можливість проявити себе і заявити про себе. Ось тому для компанії нашої в цілому це був дуже позитивний захід, де вдалося знайти хороші, побудувати хороші контакти. Можливість у цей непростий насправді час для компаній бути присутніми на цій конференції – це особливо цінно, коли під час війни ми маємо змогу все ж таки будувати нові зв'язки, напрацьовувати нові контакти, знаходити нових клієнтів, представляти гідну Україну на міжнародній арені. Говорити про результати виставки ще зарано, каже Арно Люме, але участь українських айтівців – це добра нагода заявити про себе. А рівень технологічного процесу настільки потужний, що закарпатські комп'ютерники точно матимуть протекцію на європейському ринку. The conference was the first time that you organized this pavilion. За результатами виставки та під час виставки він побачив дуже багато потенційно хороших варіантів для співпраці з дуже сильних компаній українських. Це було вперше організований український павільйон на даній виставці, було 7 українських компаній та стартапів. І він буде продовжувати і далі після виставки певну промоцію і розширення співпраці між Люксембургом та Україною не лише на рівні компанії з компаніями, а також на рівні державних установ. Промоція українського бізнесу на всіх можливих рівнях – саме той інструмент, яким варто скористатися. Сфера IT – це валютна виручка, якої дуже потребує Україна. Тому міжнародні зв'язки, залучення інвестицій і розробка нових програм – основний фронт IT-кластеру. За півтора роки роботи до групи спеціалістів, що зосередилася на Закарпатті, приєдналося понад півсотні великих компаній і близько 200 ФОПів.